до роботи мені з села добратися, то 15 кілометрів. Ну, десь 15-20, може 30 хвилин, в залежності від погоди. Ольга Бондар разом з чоловіком, трьома дітьми, котом і вівчаркою з Маріуполя переїхала на Хмельниччину. Влітку минулого року навчалася на курсах водія тролейбусу. Жінка каже, перше сіла за кермо тролейбусу у жовтні. Великий руль, дуже великий. Це не той руль, що в мене в легковій машині мої. Тут панель. В машині такого нема, воно все мізерне. Ви знаєте, сідаєш, ти бачиш перед собою все. З тої сторони бачиш, з цієї сторони бачиш, але лякає то, що там десь ще 12 метрів за тобою є. Заробітна плата трошки якби була прирівняна хоча б чуть-чуть до тої заробітної плати, яку я отримала в себе на заводі. Якось погодилася самою собою, думаю, і цікаво було. Цікаво було водієм, це великий транспорт, цікаво було. Тяжко, але це я вже зараз розумію, що тяжко. Про перший свій самостійний виїзд на лінію Ольга Бондар каже так. Це треба було в перший день знімати. Це, знаєте, отак от прийшов, ага, ти знаєш, в тебе 20 хвилин до виїзду. Ти приходиш в депо, тобі треба зібрати тролейбус, все підключити, все перевірити, залізти на дробинку ззаді тролейбуса, подивитися до тих вуглів. Я це все зробила. Сіла і чекаю, боже, ще 15 хвилин до виїзду, що я маю робити? Хтось підходить з тролейбуса ззаді, каже, ти коли їдеш? Кажу, мені то через 10 хвилин. О, ну то їдь вже. Як вже? Каже, ну їдь. Я і поїхала. Для того, щоб виїхати, треба перевірити стан тролейбуса, перевірити вуглі, щоб башмаки були не зняті, щоб вони були закріплені, ну і габаріти, і фари, щоб всі лампочки горіли. Найперший виїзд на лінію був о пів на шосту ранку, розповідає Ольга Бондар. Я дівчинка, встати треба раніше, щоб привести себе трошки до порядку, то я встаю десь пів четвертої. Виїзд в мене десь, виходить, в 6:30. Ну, було таке, що пів п'ятої, пів шостої я виїжджала, 5:30. Але загалом то в 6:30. За словами Ольги, були випадки, коли пасажири дякували їй за роботу. Я вже закриваю двері, і я бачу в зеркало, що біжить мужчина, і дуже біжить, і йому треба їхати. І така погода була, ну, дощ, що я його почекала. То він прийшов до мене аж з задніх дверей, сюди до кабіни. Так дякував, і каже, що передайте своєму чоловіку, що ви найкраща жінка. Ольга Бондар каже, у квітні минулого року приїхала на Хмельниччину. Перші тижні жили у знайомих, далі у селі Малашевці орендували будинок. А все одно хата пустує, 3 роки вже хата пустувала, каже, чи мені не все одно? Ну, отак от ми знайшли цей будинок. Ми приїхали сюди, подивилися, він мені каже, тут немає ніяких умов. Я кажу, а мені умови взагалі не треба. Я вибралась там, де вже їх точно що не було. Каже, мені головне, щоб криша була над головою, щоб діти мали де спати, щоб не задувало і не ляло. Це найбільша кімната, і ми перебуваємо тут з чоловіком. Ольга Бондар каже, у будинку підключили газовий котел. Якщо сильні морози, ще палять у грубці. Це у нас грубка, ми нею опалюємо наші 3 кімнати. А взагалі скільки? Взагалі в хаті 5. Невеличка кухня, я тут готую. Коли батько готує, як маю час. Ну так, трошки мало місця, але є. Добре, що є. За словами Ольги Бондар, вона не знає, що з її приватним будинком у Маріуполі. На момент виїзду у такому стані були сусідські будинки, каже жінка. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.